Смерть Леоніда Брежнєва в 1982 році поклала край його ері, але не змінила загальної ситуації в країні. Наступником Брежнєва став тяжкохворий Юрій Андропов. У 1984 році він помирає. Юрія Андропова змінив тяжкохворий Костянтин Черненко, який у березні 1985 року приєднався до своїх попередників. Настав час тоді ще молодого і енергійного Михайла Горбачова. З його приходом до влади знову, як це вже бував не раз, постала надія на краще. Новий керівник та його прихильники були першим поколінням радянських лідерів, які формувалися вже після смерті Сталіна. Незважаючи на шалений опір консервативної частини партійної номенклатури, Михайло Горбачов починає кампанію перебудови радянської системи і насамперед її застійної економіки. Щоб досягти своєї мети, він проголошує новий стиль керівництва, створюючи враження більшої наближеності до народу, закликаючи до гласності в управлінні державою та до плюралізму думок у межах соціалістичного вибору. Щодо зовнішньої політики СРСР, Михайло Горбачов висловився за впровадження нового політичного мислення в систему міжнародних відносин. Перш ніж горбачовські реформи дійшли до України, тут сталася катастрофа глобального значення. 26 квітня 1986 року вибухнув реактор Чорнобильської атомної електростанції. Величезна радіоактивна хмара, незмірно більша, ніж Хіросимська, покрила багато районів України, Росії, Білорусі, а згодом поширилася на землі Польщі та Скандинавії. У властивий для себе спосіб радянські власті намагалися приховати спочатку сам факт, а потім і масштаби цієї катастрофи. Що стосується ходу перебудови в Україні, то можна сказати, що тодішнє партійне керівництво, очолюване Володимиром Щербицьким, робило максимум того, аби все залишилося по-старому. У вересні 1989 року померлого Щербицького змінив Івашко, котрий, однак, невдовзі переїхав до Москви, де став заступником генерального секретаря ЦК КПРС. Компартію України очолив Гуренко. Спротив горбачовському курсу переважної частини партноменклатури, в тому числі української, послаблював позиції його ініціатора, негативно впливав на весь розвиток соціально-економічної ситуації. Чи не єдиною сферою, де перебудова принесла позитивні результати, була суспільно-політична? Окремі кроки, пов'язані з демократизацією життя суспільства, певним розширенням поінформованості, гласності. Під тиском обставин керівництво республік вимушене було піти на зустріч вимогам часу і суспільства. Зокрема, в жовтні 1989 року Верховна Рада УРСР прийняла закон про мови в Українській РСР. Була розроблена державна програма розвитку української мови до 2000 року. Найбільш характерною рисою цього періоду було становлення в Україні багатопартійної системи. Постали Українська республіканська партія, Демократична партія України, Партія зелених та інші. Всього в 1990 році було створено 16 політичних партій. Партії демократичного, національно-державницького спрямування виступали за побудову незалежної української держави. На діаметрально протилежних позиціях стояла Комуністична партія України. Важливою подією 1990 року стали порівняно демократичні вибори до Верховної Ради УРСР. Найбільш масовою демократичною організацією став Народний рух України. Важливу роль у боротьбі за оновлення суспільного життя відігравала молодь. У 1990 році виникають Український студентський рух, Демократичний союз студентів. Нове політичне керівництво в Москві приймає рішення про видалення з Конституції СРСР статті про керуючу і спрямовуючу роль КПРС. Це була принципово важлива перемога демократичних сил. Із 150 законодавчих актів, прийнятих Верховною Радою УРСР в 1990 році, особливо значною стала затверджена 16 липня Декларація про державний суверенітет України, незважаючи на те, що в ній не йшлося про самостійність, незалежність України як держави. Демократично налаштовані сили в Україні дедалі активніше виступали проти перебудування республіки в складі СРСР за українську державну самостійність.
Такий розвиток подій не влаштовував не тільки консервативну партноменклатуру, але й самого ініціатора перебудови – Михайла Горбачова, тепер уже як президента СРСР. Намагаючись не допустити переростання суверенізації союзних республік в процес, який би призвів до створення незалежних держав, Михайло Горбачов почав маневрувати. Він, зокрема, запропонував проект так званого «Нового союзного договору» і став наполягати на тому, щоб союзні республіки його підписали. Питання про долю СРСР та позиції союзних республік щодо цього значно посилило соціально-політичну напругу в суспільстві, в тому числі і в керівництві КПРС. Його найбільш консервативна частина виступала проти будь-яких поступок в цьому питанні союзним республікам за збереження СРСР як єдиної держави. Ці реакційні сили в Москві, так званий ДКНС, та на місцях, в ніч на 19 серпня 1991 року, тобто напередодні підписання союзного договору, ізолювали Михайла Горбачова на його кримській дачі та усунули його від влади. Проти заколотників рішуче й безкомпромісно виступив Борис Єльцин, кваліфікувавши їхні дії як провокаційний антиконституційний переворот. Українське керівництво, зокрема Верховна Рада, зайняло вичікувальну позицію. Щодо верхівки Компартії України, очолюваної тоді Гуренком, та більшості місцевих органів влади та партійних комітетів, то вони підтримали дії московських заколотників. Вимоги демократичної частини депутатського корпусу про необхідність скликання позачергового засідання Верховної Ради України були зігноровані. Тільки тоді, коли московський заколот фактично було придушено, українське керівництво почало діяти. 26 серпня 1991 року президія Верховної Ради України, зважаючи на факт підтримки керівництвом Компартії України дії московських заколотників, приймає указ про тимчасове припинення діяльності Компартії України. 30 серпня того ж року була прийнята постанова про заборону діяльності Компартії України. Одночасно з цим прокомуністичні сили у Верховній Раді та за її межами розгорнули кампанію на захист Компартії, мотивуючи свою позицію тим, що, по-перше, постанова від 30 серпня стосувалася Компартії України як республіканської організації і не означала того, що її члени без судового рішення можуть бути звинувачені в причетності до серпневого заколоту. По-друге, у відповідності до постанови Верховної Ради України від 14 травня 1993 року, громадяни України, які поділяють комуністичні ідеї, можуть утворювати свої партійні організації. Комуністи, до речі, оперативно цим і скористалися. Уже в червні того ж року було утворено комуністичну партію. Одначе і після цього спроби відмінити постанову від 30 серпня не припиняються. Особливу активність, зрозуміло, виявляє новостворена комуністична партія на чолі з Петром Симоненком. Ще одна частина членів колишньої Компартії України обрали дещо інший шлях. 26 жовтня 1991 року вони оголосили про створення Соціалістичної партії України. Очолює її Олександр Мороз. Відновила свою діяльність і ОУН під орудою колишнього президента УНР в екзилі Миколи Плав'юка. Близько 15 тисяч членів налічує Конгрес українських націоналістів, який очолює Ярослав Остецько. Серпневі події в Москві ще більше посилили прагнення народів СРСР до самостійного розвитку, до незалежності. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України, виходячи з ситуації, що склалася внаслідок ліквідації серпневого заколоту, приймає акт проголошення незалежності України. Це був документ величезної історичної ваги, підтверджений всенародним референдумом 1 грудня 1991 року. В ньому взяло участь 84,2% виборців, з яких 90,3% проголосували за незалежність України. Того ж дня президентом України було всенародне обрано Леоніда Кравчука. 7 грудня 1991 року у Біловезькій пущі зібралися лідери Білорусі – Шушкевич, Росії – Єльцин та України – Кравчук. Вони провели переговори без залучення Михайла Горбачова, який повернувся до виконання обов'язків президента СРСР, і наступного дня підписали угоду про створення натомість СРСР Співдружності Незалежних Держав – СНД.
21 грудня того ж року в Алма-Аті відбулася зустріч керівників незалежних держав колишнього СРСР. Виняток становили Грузія та країни Балтії. В прийнятій декларації зафіксовано, що з утворенням СНД Радянський Союз припиняє своє існування. Так було перегорнуто останню сторінку в історії Союзу Радянських Соціалістичних Республік.